Давайте розглянемо, які фунгіциди використовуються на ріпаку. Якщо ми говоримо про такі фунгіциди, як азоли, то можемо впевнено сказати, що так. Ці фунгіциди мають розрегулюючу дію. Але компанія BASF вже більше 5 років, навіть 7 років, на ринок вивела діючу речовину, яка називається метконазол, яка має дуже гарні лікувальні властивості і дуже ефективні розрегулюючі властивості на посівах ріпаку. Що стосується, до прикладу, стробілурінвмісних продуктів, до яких відноситься в тому числі і наш продукт Альтерно, звичайно, знову ж згадуємо, метконазол, він має розрегуляцію, піраклострубін, який входить до його складу, не має розрегуляції. Фунгіциди, які в своєму складі мають азоли, являються, крім того, і розрегуляторами ріпаку.